На початку нового 2022 року на Сумщині запрацюють усі амбулаторії. Ще у 2018-му на будівництво 13 амбулаторій було витрачено понад 70 мільйонів гривень, а у 2021 році на їхню добудову виділили ще майже 26. Амбулаторії у нас до кінця року, будівельна готовність буде 100%, так як ми обіцяли, по всім 6 амбулаторіям. По введенню в експлуатацію, 2 у нас введено в експлуатацію, 4 буде введено протягом, я сподіваюся, січня місяця наступного року. І почнуть приймати відвідувачі вже кінець січня, початок лютого 2022 року. В облдержадміністрації вирішують і питання перерахунків в платіжках за газ. За словами Дмитра Живицького, рахунки, які надійдуть в січні, мають 100% відповідати тим показникам, які були передані жителями області. Ми налагодили роботу і 170 тисяч абонентів, які передали показники вчасно, згідно тих методів передачі даних, це СМС, це Вайбер, це особистий кабінет, це звернення на телефон суми газу, то їм вже прийшли платіжки, які відповідають переданим показникам. Керманич Сумщини прокоментував також звільнення більшості працівників управління охорони здоров'я. Та позиція, з якою звільнявся керівник Сергій Бутенко, це те, що дуже довгий час він працював майже без вихідних 24/7, і за час своєї роботи просто вже не залишилось фізичних сил працювати. Та команда, яка працювала в управлінні, він її формував безпосередньо особисто сам, і це ті люди, які, умовно кажучи, прийшли працювати під нього, то з його звільненням звільнились і вони. На питання про відпочинок Дмитро Живицький відповідає жартома. Ну, мене теж. Для мене це теж питання, як відпустять. А от новорічні різдвяні свята планує відзначати у родинному колі. Але точно це родинне свято біля ялинки, коли збираються найближчі, найрідніші люди, дарують один одному подарунки, гарний настрій, бажають всього самого доброго, тому, звичайно, з родиною, з дітьми. Діана Писенка, Володимир Сурков, АТВ.